Прощання із загиблим захисником Ігорем Острогою. Розбиті покрівлі та вікна – наслідки обстрілів російськими військовими Миропілля. Перехід до Православної церкви України. Як прийняли таке рішення після деокупації у Гребенниківці? Російські військові тричі обстріляли прикордоння Сумщини протягом понеділка. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, по півдні був артилерійський обстріл Білопільщини, після 14-ї ворог здійснив мінометний обстріл Хотінської громади, з 18-ї 20-ї протягом години тривав артилерійський обстріл Есменської громади. Ніч минула без вибухів, а зранку тричі військові РФ відкрили вогонь по Есменській, Серединобудській та Юнаківській громадах. Усього за ранок зафіксували близько 14 вибухів. За інформацією Дмитра Живицького, загиблих та руйнувань немає. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, загальні втрати російських окупантів на 2 серпня – 41 170 військових. Також підбито 1768 російських танків, 4014 бойових броньованих машин, 936 артсистем, 259 реактивних систем залпового вогню та 117 засобів протиповітряної оборони. Збито 223 літаки, 739 безпілотних літальних апаратів та 191 гелікоптер. 2914 автомобілів та 82 одиниці спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили 15 кораблів та катерів, збито 174 крилаті ракети. Після закінчення Сумського державного університету, де на військовій кафедрі отримав офіцерське звання, Ігор Острога працював на Сумському машинобудівному об'єднанні, на Сумихімпром, але головним захопленням життя був спорт, говорить менший брат загиблого Руслан. Він був спортсменом, професійним футзалістом. Він грав на, ну, скажімо, в екстралізі, вищій лізі. Він грав за львівську команду, за харківську, за Сумську. Добровольцем пішов захищати. Тобто він мобілізувався по своєму бажанню. Був постійно на зв'язку, потім зв'язок втратили, і така сумна звістка, що вже його немає. Прощалися з Ігорем Острогою з військовими почестями на Алеї Слави Баранівського кладовища. Тренер Ігоря Андрій Шуренков говорить про свого вихованця. Ігор вратарем був. Смілий, надіжний парень, отакий. Никогда не боялся ближнего боя. Выходили на него, били с метра, с двух. Он реагировал. То есть пацан надежный. И тут же он пошел родину защищать по своей воле. Никто же не заставлял. Многие едут, прячутся. Человек пошел. Светлая память. Вообще светлый человек. Он честный всегда был. И очень воспитанный. Видно, из семьи идет. Семья воспитана. Мне на веру смотреть больно. На маму. Сергій з Ігорем Острогою разом навчалися в Сумському держуніверситеті. Разом грали у студентській футзальній команді. Але коли 24 лютого росіяни зайшли на територію Сумщини, хлопці опинилися в різних підрозділах. На жаль, сьогодні прийшли на цей цвинтар провести свого побратима, свого товариша Ігора, який загинув, на жаль. Слава героям, які сьогодні захищають цю країну. Слава тим хлопцям, які загинули, на жаль, за нашу країну. Ми будемо пам'ятати їх завжди, і ми будемо боротися, ми будемо перемагати, і ми віримо в нашу перемогу. Ігорю Острозі було 43 роки, в нього лишилася дружина і 7-річний син. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Від Сум до Миропілля менше як 40 кілометрів дорогою між селами Вільшанка та Барилівка можна зустріти ось таку інсталяцію для російських окупантів. Тут їм і пральна машина, і унітаз, і собача буда. Миропілля – це село, в якому мешкає майже 3 тисячі людей. Але через те, що населений пункт розташований на відстані кілометра від Росії, деякі родини виїхали. Сім'я Алли Михайлівни залишилася, бо має худобу. 31 липня після 6 ранку у дорогу біля її обійстя влучив російський снаряд.
Як почали стріляти, я пішла в підвал, бо це вже не перший раз. І я пішла в підвал. Я дуже погано це переношу. Дуже погано. Серце, давлення. Хлопець ходив сюди-туди, ну, як летить, ховається, той, в кухні сидів. А дід за стіною був, гарбузи тер утятам. Ну, я не знаю, стіна спасла діда. Туман стоїть, у дворі скрізь туман. Пильовий оце, пиль оце, туман такий стоїть. Він вийшов і каже, ма, каже, вікон немає в нас, каже. Коли виходжу до двора, кажу, боже мій, кажу, ужас, кажу. Ну, все валяється, все в диму, в горі все. Дерева, правда, може, дерева трохи захистили, дерева позрізало, он. Показала жінка руйнування не лише в дворі, а й в будинку. Її уламками посікло тюль та гардини. Я думала, от двора там ціла, думаю, ну хоч от двора ціла, розтоя, вона і така, і подрана й висить. Я ще й не зняла її. Уламки від ракети пошкодили не тільки вікна та фіранки пані Али, а й стіни та меблі в оселі. Подивіться, де ромах он вибило, гляньте. Вон, гляньте, де ромаху вибило. Це ми перетрусили всі віщі з бабусею, тільки що перетрусили. Тепер ось, гляньте, ось дивіться, оце ось. Оце он на потолку, ну потолку там трошки. Бачите? Ну, тепер ось гляньте, ось оце й осколки в стіні. Ось подивіться. Ось гляньте. І осколки в стіні. Подивіться. Після перших звуків пострілів Володимир Борисович із дружиною спустилися в підвал. Було якесь трохи затище. Це ж пошли, подивилися, що вікна всі вибиті, хата пробита. І пол пробитий, і шифонери побиті всередині. Дах, оце ж вчора хлопці прийшли, вони з латок полатали. 10 шиферин було пошкоджено, на гаражі ще 2 залишилися. Друзі прийшли, допомогли, позагороджували вікна. Ці шибки були відкриті, вони як-то їх, ну, залишилися. Вони. Ну, воно трошки туди не зацепило, удар пішов ось по прямій, по цій. Тут моя спальня, а тут наша кухня. Господар будинку каже, що якби його родина лишалася в будинку, навряд чи були б живі та здорові. Уламки пробили стіни їхнього дому. Дісталося й воротам, транспорту та медогонці чоловіка. З останньої російська артилерія зробила сито. Одна, вон друга, вон третя і там четверта. Тепер не знаю, чи зможемо встановити її чи ні. Вирва якраз посеред двору – це ще одне обійстя, якому дісталося від вояк із Росії. Пошкодили вони як хату, так і господарчі споруди. У цьому дворі ніхто не живе. А тут поцілили в город. Росіяни воювали з картоплею. Вибуховою хвилею пошкоджено паркан та вікна в будинку. Це був сам найстрашніший момент. Не було такого, поки починалася ця війна. Хто на тепер, де брати шифер? Завтра я йду всі до голови сільської ради. А не приходила сама ще голова? Ні, не приходила. Голова Маропільської громади спілкуватися на камеру відмовилася, пославшись на брак часу та зайнятість. Допомагають у громаді один одному самі мешканці. Почався обстріл зі сторони Російської Федерації. Як ми по нашим почутам насчитали около 36 приходів. По всьому цьому периметру приблизно десь 5 прильотів було. Люди звернулися за допомогою, допомогти їм це все. Вчора, що змогли, ми зробили. Шифер тепер треба привезти, вікна вчора застеклили і так далі. Досадно, бідно, ну ладно. А ладно в тому, що ми самі своїми руками все робимо. Майже не допомагають. Прикро за владу, що не вникає в це. Фінансове забезпечення – це болюча точка усіх. Полюбляють росіяни, за словами місцевих мешканців, обстрілювати їх зранку. Якоїсь закономірності немає, усе відбувається хаотично. Емоції – це страх, саме перше – це за своїх близьких, щоб не було, бачите, в цивільні будинки пролітають. Якраз над нашою хатою, теж мені батьки розказували, вона якраз пролітала. Миропільчани, які тут залишилися, виїжджати не планують, бо мають господарство і живуть на своїй землі. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина. Водійські посвідчення в Україні видаватимуть по-новому. З 24 липня запрацювали нові правила. До нововведення сумчани ставляться по-різному. Мені кажеться, це довго просто. Спочатку скласти іспит, потім взяти талончик. Талончики дають ліміт, береш аж через 2-3 неділі. Довго це якось. Їздить багато приходиться. А якщо я не місцевий,
приїжджаю з села, то це мені накладно. Неудобно, скажу так. Я вважаю, що це не найкраще, тому що менше буде, не знаю, ну, напевно, корупції. Понятно, що з села приїжджати за тими талончиками, да, складновато. Теоретичну та практичну частини підготовки водіїв відтепер розмежовують, каже Віталій Вітковський. Охочі отримати водійське посвідчення насамперед мають пройти теоретичний курс в автошколі, після чого скласти іспити у сервісному центрі МВС. Теоретичний курс підготовки від 2 до 3 тижнів і так само практичний модуль в залежності, знову ж таки, від матеріально-технічної бази навчального закладу може складати від 3 до 4 до 5 тижнів, це в залежності від навчальних закладів. Після успішного складення проходження теоретичного курсу заклад видає громадянину свідоцтво про закінчення навчального закладу саме з теоретичної підготовки, яке дійсне протягом року. Протягом року, відповідно, складається теоретичний іспит, і особа знову ж таки проходить практичну підготовку, і навчальний заклад видає громадянину свідоцтво про закінчення практичного модуля, так, і знову ж таки видає свідоцтво про закінчення закладу, яке дійсне протягом 2 років. У Міністерстві внутрішніх справ зазначають, лише озброєні знаннями правил дорожнього руху та свідоцтвом про закінчення теоретичної підготовки зможуть починати практичний курс і виїжджати на вулиці за кермом. За словами Віталія Вітковського, тепер можна змінювати автошколу, теоретичний курс пройти в одному закладі, а практичний в іншому. Крім того, у нас з'явилася електронна черга, ти може людина прийти і взяти номерочок на практичне керування. Тобто знизилася черга, зменшилися черги. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Ми маємо змогу в нашій церкві молитися рідною нам українською мовою. Щоб ми вивчили українське богослужіння, і для нас це є дуже велика радість. Отець Роман служить у Гребенниківці останні 20 років, з них 18 у цьому храмі. У березні село 2 тижні було в окупації. Службу ж у церкві не припиняли ні на день. Страшно було пересуватися по селу. Кругом снайпера були десь тут, кругом села і в селі десь було приблизно до 600 танків. Да, гради, урагани, смерчі, тут ми все тут побачили. Я йшов і думаю, ну якщо останнє раз в своєму житті відслужу службу, то Господь мене прийме. Не вагаючись жодного дня, ми це все робили. Люди кожен день ходили до церкви. Звершували акафісти Божої Матері за Україну, за наших воїнів. Згадувати у своїй церкві російського патріарха Кирила припинили у 2014 році, коли був окупований Крим та частина Сходу України. Втім, говорить священик, повністю перейти до Православної церкви України люди не хотіли. Настрій людей був зовсім не тим. Знаєте, люди змінюють свою думку тоді, коли у них за вікном починає стріляти. Поки не стріляє, поки десь воно там, де ми не чуємо і не бачимо, тільки по телевізору чи по радіо про це чуємо, чи в інтернеті дивимося, ми співчуваємо, але рішучості такої людей не буде. А коли солдати прийшли сюди, всі зрозуміли, що це таке російський мір, що вони нам принесли. Під час окупації села російські військові взяли в полон кількох селян, виганяли людей з будинків, грабували та розстріляли авто з подружжям, яке розвозило хліб. Після тих подій 8 травня у селі зібрали збори парафії і селяни висловились за вихід з Московського патріархату. Наразі мають 150 заяв. Своєю чергою Московський патріархат відлучив священника від церкви. Було написано, що нашого батюшку відлучають від церкви на 25 років за розкол. За який розкол? Коли Москов, сюди йдуть люди? Як можна служити Московії, коли їхній так званий, я не можу його назвати отець, Кирило, він благословив для того, щоб знищити, вбивати, і ми йому будемо поклонятися? Правильно. Вибачте мене. Правильно. Кому? Іуді. Почали брати наших ребят в полон, почали витворяти і грабити, і вибивати, і тоді ж, звісно, ми вже прийшли до такого ужасу, що приходимо в церкву, покупаємо свічечку, а кожна копійка йде на вбивство наших дітей і наших воїнів, і на наші сім'ї. І тоді ми задумались, почали звертатися люди, що як це так, це неправильно. Прийшли до батюшки,
і громадою ми вирішили, що правильно, нам треба переходити, тому що це вже не наше. Майже всі мешканці, які ходять до храму, прихожан, ми всі підтримуємо перехід. Приходячи до церкви, слухаючи молитви українською мовою, так, ми розуміємо все, так, ми можемо молитися своєю рідною мовою. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російських військ на Сумщину з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України перейшли 20 громад, говорить прес-секретар Сумської єпархії ПЦУ Богдан Сушинський. Більшість з них проявляє волевиявлення у вигляді самих прихожан. Звичайно, що і священники також переходять разом з громадою, але люди, остаточно зрозумівши те, що в українській державі повинна бути своя церква, в якій моляться своєю українською мовою, в якій не моляться за російського патріарха. Українська православна церква не є самостійною, а по суті є філією російської православної церкви, говорить доктор філософських наук Петро Кралюк. Звичайно, коли люди залишаються в лоні цієї української православної церкви, насправді російської, вони так чи інакше підтримують агресію Росії проти нашої держави. І другий момент, все-таки українська православна церква насправді не є на своїй канонічній території. Єдиною канонічною православною церквою на теренах України є Православна церква України. І тому перехід саме із цієї московської церкви до української церкви є цілком логічний і канонічно виправданий. У Гребенниківці жвіряни говорять, що після того, що пережили в окупації, більше не повернуться до Української православної церкви Московського патріархату. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина. В Ямпільській громаді досі є вулиці, що носять імена Невського, Суворова, Малиновського та інших російських воєначальників. Частина вулиць названі на честь інших діячів держави-агресора, розповідає краєзнавець Едуард Баранов. На теперішній проміжок часу це атавізм. Це атавізм, це тягар, це якор, який тягне нас на дно. Я вважаю, що цього треба позбутись. Я не те, щоб скажу, зараз ми перейменуємо вулицю і ми заживемо краще, але ментально. Ментально від цього треба позбутись. Це моя особиста думка. Як людина, яка сотні кілометрів проїхала по селу, розмовляла зі старожилами, багато чого почув, не про те, що розповідали в школі вчителі. У 20-х роках минулого століття після захоплення України і встановлення радянської влади місцеві назви вулиць були заборонені. Натомість в Ямполі з'явились вулиці Леніна, Боженка, Щорса та інших російських діячів. Лише у 2015 році, за рік після початку російсько-української війни, в Україні розпочався процес зміни радянських назв вулиць та населених пунктів. В Ямполі було перейменовано 17 вулиць та 7 провулків. Але перейменування тоді торкнулося лише назв, що були пов'язані з комуністичним режимом. Вулиці, названі на честь інших діячів держави-агресора, залишилися. Повномасштабний наступ Росії на Україну змусив повернутися до питання перейменування вулиць, бо після російських воєнних злочинів для великої кількості громадян будь-які згадки про Росію стали неприпустимими. 27 липня Ямпільська селищна рада на своєму офіційному сайті оголосила опитування, щоб дізнатись ставлення жителів громади до перейменування. Ми побували в селі Імшана, де поспілкувались з жителями вулиць Невського та Суворова. Більшість з них не бачать нічого поганого у назвах своїх вулиць. Невского, Уран Святых, вот это вознесли, а что с Россией, то абсолютно не ассоциируется. Пусть бы было, уже привыкли, что Невского, все знают, куда ехать, Невского, там это. Если бы, конечно, было там где-то там Октябрьской революции какой-то или что-то, то тоже дело третье. А так, я не знаю, ну, на мое мнение, а там пусть власти смотрят, как там что будет. Можно поменять, а что нет? Только название красивое, что-то там цветочное, лесное. У нас есть тут озеро, можно озерное назвать. Или что-нибудь в этом роде. Я знаю, может у кого-то какие-то лучшие предложения. Сейчас более актуальный вопрос война и перемога, чтобы наши ЗСУ здобули перемогу. И мы в кінці кінців перемогу відсвяткували. Оце сейчас на данный момент. Помогти нашим тим солдатикам зібрати кошти на їхні оте байрактари, оце все. Я сейчас на данный момент только для Збройних сил би оце та і для перемоги. Хай як не буде, хаби війни не було, як би вона ні називалася. Жуковка, говорили.
В даний момент зараз Невського. А ту вулицю називали Мураставка, вроді би. Вроді Мураставка. Раніше ще діди. Позицію жителів вулиць Суворова та Невського можна зрозуміти, адже перейменування додасть їм бюрократичних турбот. Але залишається питання, чи зрозуміють таке лояльне ставлення до російських назв українські військові на передовій. Олександр Солонко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина. Сумчанин Олександр долучився до першого гуманітарного штабу в перші дні повномасштабного вторгнення. Коли почалася війна, вдома все одно робити нічого було, а людям треба було допомагати. Тим більше, ну, я молодий, здоровий, багато хто потребував допомоги. Ну, як можна сидіти, коли в країні таке твориться? Не зміг сидіти без діла і Григорій. За освітою він кухар, тож взявся до справи, до якої має і хист, і бажання. Був я, значить, в окупації спочатку і просидів, значить, в окупації около 2 тижнів в селі Ворожба. Після того, як освободили село і відкрився доступ в раду Суми, то я вирішив не сидіти сложа руки, щоб чимось займатися, і пішов по професії, так як я повар, займався поварством, вирішив по професії, готовлю для добробату. Тепер робота, як сказати, не то щоб складно, але просто дуже багато народу і, якби, великі об'єми. А так, в принципі, ну, я б не сказав, що прям складно. Все повністю готуємо. І пиріжки печемо, і супи варимо, і каші вкусні. В общем, все, що можемо, котлетки там. Ну, хвалять, говорять, що їда дійсно вкусна. Пані Валентина допомагає українському війську 9-й рік. Вона є координатором волонтерської організації «Сумський бабський батальйон». Чого тут тільки не роблять для наших воїнів. Працюємо вже 8 років, ні на секунду не припиняли. 24 числа в 7.15 ми вже були в волонтерському центрі. Ту навалу людей, яка у нас була 24, 25 і 26, і от ці от перші дні війни ми організовувались. Людей стояло, я б сказала, що в три слоя, тому що вони навіть друг другу заважали, але ніхто не уходив. Всім, знаєте, на той час всім потрібно було кудись діти свої руки і хоча б прийти до однодумців, поспілкуватись і вирішити, що далі з містом робити, як його відстоювати. Сітки ми теж плетемо, у нас і кікімари, і ми шиємо багато. Ми взагалі на цей час ми виготовлюємо 44 найменування продукції. Тобто це у нас і шкарпетки в'язані, і шкарпетки флісові, плюс добавок труселя ми шиємо вже зараз для госпіталя, на той дуже багато. Ми шиємо розгрузки, сумочки для збросу магазинів, підсумки під аптечки, це то, що, ну, такі об'ємні форми термобелізму. Вручили грамоти 50 містянам із 10 різних волонтерських організацій, які допомагають нашим захисникам виборювати перемогу. Волонтерська справа, вона в нашому місті показала, що ми можемо зробити все. Ми можемо допомагати, ми можемо будувати, ми можемо відновлювати, ми можемо лікувати, ми можемо харчувати, ми можемо щось закуповувати і робити це за власні кошти. У нас багато достойних людей, які сьогодні потребують нашої уваги і нашої подяки. Тому ми сьогодні дякуємо всім волонтерам, тим, хто був сьогодні в залі, тим, хто ще в майбутньому будемо, кого ми будемо також запрошувати на ці заходи, вітати і допомагати. Коли були пропозиції від військових, коли пропозиції були від тих людей, кому волонтери допомагали, то це найкращий наш критерій по відбору тих, хто сьогодні був в залі. За словами очільника міста, крім грамот, волонтери отримають і грошову винагороду. Загалом для цього міська рада виділила 400 тисяч гривень. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. У Суми прибув гуманітарний вантаж від Української асоціації футболу. Допомога прибула з Дніпра, де з початку воєнної агресії Росії був розгорнутий гуманітарний штаб, який збирає з різних країн світу товари для міст та містечок, які їх потребують. Привезли його представники асоціації футболу Дніпропетровської області. Олег Таран серед тих, хто доставив гуманітарну допомогу у Суми. З 1978 по 1994 Олег Анатолійович виступав за клуби СРСР, Марокко, Ізраїлю, Швеції, України, Німеччини. Завершував ігрову кар'єру у Дніпрі. Після тренував клуби України та Словаччини. Привезли в першу чергу дитяче питання, медицинську допомогу. Ви ж бачите, тут
кожній коробці тут сложені необхідні речі для швидкого приготування, для дитячі, для людей похилого віку. Я думаю, що ми хоч трошки чим-то можемо допомогти в цей скрутний час. У складі вантажу – дитяче харчування, продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти. У вантажний автобус Асоціації футболу Дніпропетровської області вмістилось 1,5 тонни вантажу, який піде на потреби маленьких сумчан та сумських пенсіонерів. Голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів говорить, ця допомога об'єднує країну. Це зараз така психологічна, правильна така згуртованість, яка потрібна в тому числі і нашій футбольній родині. Тому, я думаю, це буде гарний приклад для всіх, щоб ми більш активно, у кого є які можливості, комунікували і допомагали один одному. Сьогодні УАФ допомагає регіонам. Після нашої перемоги займатиметься своїми футбольними справами. Серед іншого проведуть великий турнір серед місцевих футбольних асоціацій. Одним матчем це все не завершиться. Ми зробимо, можливо, такий чемпіонат перемоги, де залучимо всіх наших футбольних представників, в тому числі тих, хто сьогодні займається на місцях в регіональних асоціаціях футболу. Про подальшу долю вантажу говорить Андрій Прохорович, голова Асоціації футболу Сумської області. Все буде передано соціальним службам, які мають інформацію за дітей-переселенців. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.